Героям слава. Пане Артеме, от зараз, коли дивишся на ці кадри, ну, правда, вражаючі, я пригадую, коли фактично спостерігали ми це у прямому ефірі і, вочевидь, не розуміючи або не знаючи ще точно, до чого це веде масштаби, так би мовити, от того явища, яке іще попереду. Але останній рік, він, хоча трагічний і драматичний, але він дає надію. Водночас, мені здається, що і ви теж відчуваєте цю надію. Як ви, як кримські татари, зустріли ось цей день спротиву окупації? Для нас це така знаменательна дата, але я би сказав так, що оці 9 років кожного дня, там оце продовження цього 26 лютого, да, 14-го року. Тому що ми завжди жили з таким відчуттям, що від Росії ми нічого, ще не маючи цієї анексії, ми відчували дуже такий вплив, і вплив в негативному сенсі, тому що всі ці маргінали, п'ята колона, яка була всі ці роки, залишалася в Криму після розпаду радянщини, вона трансформувалася, але ще набирала оборотів. І ще прибували туди інші маргінали, да? Такі як казачі формування, там, данські, кубанські і інші. Да? От філії їх відкривалися при підтримці той так званої еліти Криму на той час. А це була, насамперед, це, я їх називаю так, шушери, да? Яка ніколи не поважала Україну, ніколи не відчували вони себе українцями. Так от, ми ніколи не відчували, ні жили з таким відчуттям спокою і були в постійній боротьбі. Нас називали українцями в Криму, тому що ми виборювали свої права, ми якби представляли Україну в Криму, і от ці намагання українців, євроатлантичні намагання, да, бути поруч з цивільним світом, подалі від цього варварської терористичної держави. Тому зараз оце відчуття, воно змінюється, дуже змінилося з початку подій широкомасштабної війни з лютого минулого року. Угу. Чому? А це особливо для мене звільнення Криму почалось з того моменту, коли ми погнали з-під Києва оцю мерзоту. Угу. Я вам теж давав багато інтерв'ю і казав, що от зараз вся Україна війшла в війну, і це дає розуміння, що вже Крим не залишать, Крим не підвісять, і що не буде такого поняття, що все ж таки там є хороші русські, що Путін не во всьому винуват. Пане Артеме, можна я зафіксую цю думку? Ось це надзвичайно важливо, що звільнення Криму для вас почалося із квітня 22-го року, коли Київщину звільняли. Ось це дуже важливий момент, тому що до цього звільнення Криму, власне, ми рухаємося, Збройні Сили України рухаються, світова політика рухається, вочевидь. Але, бачите, Крим час від часу намагаються виносити за дужки, говорити, що якась особливий стан, статус, якась особлива доля все одно у нього може бути. Ви би що відповіли на запитання в нашому сьогоднішньому опитуванні? Ми запитуємо у наших глядачів про те, чи вони гадають вже до кінця літа цього року, Крим буде українським чи ні, зможуть його звільнити чи ні Україна. От зараз на екрані ми нагадуємо телефони принагідно в цьому голосуванні. А що би ви відповіли? Я би відповів, що мабуть і раніше. Тому що це залежить від тих дій, які ми маємо на фронті, на сході, да, України. А чому я так думаю, чому взагалі ми всі, хто опинився тут на материку, змушені, да, чому ми так відчуваємо? Тому що
Ми бачимо, як ворог слабше зараз. Ми відчуваємо, що там є деморалізація. І найголовніше, ми відчуваємо, що ми знаємо, які процеси йдуть в Криму зараз. Да? Як колаборанти вивозять свої родини, як повно деморалізована так звана це не армія, а от групіровка мародерів, да, злочинців. І ми відчуваємо, наскільки це надихає наших громадян там. І тому, ви знаєте, я ніякі терміни не визначав ніколи, але я завжди пов'язував визволення Криму з діями України як на фронті, так і на міжнародних інституціях, майданчиках, да, як гуртуються вколо нас наші партнери. І коли ще в квітні дуже сумнівні були думки про те, що наміри, про те, що Херсон звільнимо, да? І коли мене запитували постійно, як там в Криму, я казав, про який Крим можна зараз казати, коли ми Херсон втратили. Тому Херсон теж всі такі, багато експертів і наш, хтось серед наших партнерів намагався сказати, що частина України, втрата частини України, це ще не є втрата всієї України, і що багато буде проблем, коли там ми будемо намагатись звільняти Херсон, коли вони включили ці тварі, включили до Конституції ці нові захоплені області, пам'ятаєте, mm-hmm. да? І я казав, ні, України не буде без Криму, не зважаю, і ще тим паче без цих територій, які знову захопили ворог. І ніякої різниці, от я відповідаю на сьогоднішні такі, скажімо, міркування стосовно Криму мілітаризованого, я відповідаю, ніякої різниці між звільненням Херсону і Криму немає. Немає. Це все намагання зараз, я би сказав, нас прощупати. Да, тут. Угу. Як ми тут до цих питань, як ми будемо реагувати на спроби, там, якимсь чином більше дипломатичний шлях визначити по відношенню Криму, ніж військовий. Але я бачу зараз і влада, і суспільство, і особливо військовий з ними. Взагалі у них все так чітко визначено, що Крим треба визволяти військовим шляхом. І оці настрої, вони теж впливають і на наших громадян позитивно, і, звичайно, на наших ворогів і колаборантів, і окупантів. Це одна категорія ворогів. Як пане Артеме, ну от коли ми чуємо повідомлення про вибухи і про знищення складів і логістики військової російської у Маріуполі і в околицях міста, то мимоволі виринає в голові, що наступний Крим, або це крок до Криму. Так, всі зараз чекають, от дивитись, був такий напрямок, як Херсон, і ми довели, да, як будемо ходити і як вони тікали. Зараз ми розуміємо, що нам треба розірвати оцей суходол, так званий, ну, між Кримом і Ростовом по території України. І от всі зараз в очікуванні, як останні такі надії, да, я маю на увазі в Криму, в окупованому, з боку ворогів наші. Зможемо ми, або не зможемо. Вони внутрі, там всередині себе знають, що ми все зробимо. А раз так, то ніякого спокою більше не буде для окупанта. І оцей, те, що ми підірвали міст диявола, і те, що зараз оці процеси, коли ми туди направляємо наші гостинці, подарунки. Оце все має велике значення на поступах
визволення Криму. Це треба. Пане Ахтеме, кілька хвилин ще у нас із вами є для спілкування. Я хотів би розпитати, що вам відомо зараз. Ви тримаєте контакт, я знаю, із багатьма вашими однодумцями на території півострова. Що вони розповідають, що відбувається фактично? Чи переміщується техніка, чи накопичується жива сила? Чи насправді зараз увага і росіян зосереджена більше на Донбасі, і вони в таку зону сутінок для себе відсунули Кримський півострів? От зранку знову є інформація, що там знову пішли зачистки, да, які ми називаємо арестами. І це буде постійно, і це фактор того, що ці настрої, які мають наші співгромадяни, які показують відверто, що демонструють, що Крим – це Україна всі 9 років, і зараз ці настрої посилились. Оце є помста. І це буде продовжуватись. Що стосується військ, ми не відчуваємо там щось великих таких змін, не маємо такої інформації. Приходять, бувають там, останнім часом там заїхало більше сотні якихось там військових так званих, да? Це мародери, ще раз підкреслюю. Але це не буде так впливати на настрій вже і на наші наміри. Тому що коли ми будемо йти до Криму, це буде як в Херсоні, вони будуть тікати. Ну що ж, будемо чекати цього якнайшвидше. Пане Ахтема, я дякую вам за розмову, я дякую вам за те, що змогли приділити нам час у ефірі. І спасибі за ваш заряд упевненості, оптимізму. Ахтем Чийго, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».